Єдність для всіх різна. Але для нас, українців, вона одна! З Днем Незалежності! Так розпочалася акція до Дня державного прапора та Дня Незалежності України на Європейській площі. Молодь Дніпра роздавала усім перехожим прапорці та комікси. На двох сторінках намальована дівчина, яка розповідає свою історію становлення розвитку. Вона уособлює Україну. Ми хотіли зробити щось таке цікаве для молоді, для мешканців міста і нагадати їм про те, що ми пережили не тільки погані, наприклад, моменти, а й хороші. Тут ми зобразили дівчинка Україна, вона хоче розказати свою історію. Тут є про незалежність, про те, що з'явився особистий прапор і герб, то ще в 4 роки в неї з'явилася Конституція. «Моя незалежність» – таку назву дали новоствореному коміксу, який розповідає про цікаві історичні події часів незалежності нашої держави. Він складається з двох сторінок. Тираж – 2000. Привіт, я Україна, і сьогодні я розповім історію свого прапора. Для українських військових державний прапор є справжнім оберігом. Закон про державний прапор республіки Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським прийняла 2 березня 1918 року. Деякі факти з коміксу пані Валентина не знала, тож каже, комікс повчальний. Про Грушевського я знала, що прийняли 2 березня 18-го, а от про гімн – це для мене вперше. Цікаво? Цікаво. Корисно? Корисно. Окрім презентів, дніпрянам організатори акції підготували невеликі коробки з подарунками, які відправлять молоді з різних міст України. Туди поклали привітальну листівку, печиво Дніпро, примірник Конституції та прапорець України. До неї входить легендарне печиво Дніпро. Така гумореска інструкція, як його треба вживати, щоб відчути смак міста. І другий компонент – це розроблений, презентований сьогодні вперше в Україні комікс «До Дня Незалежності України». Коробки адресовані у всі обласні центри України і отримають їх навіть представники молоді із тимчасово окупованих територій. Аліна Мирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».